Тетяні Сивак 17 років. 4 з них дівчина займається софтболом. Розпочинала у Миколаєві. Спортсменка розповідає, після того, як команда розпалася, встигла пограти у різних містах України. Потім ті, хто залишилися ігроки, ми перейшли до Києва та виступали за їхню команду. Але потім після зборів зборної України не взяли до Кіровограда свою команду, яка більш сильніша. Що недавно, ось осінню, ми виграли Кубок України, зайняли перше місце, отримала майстер спорту. Ось уже також друге місце на чемпіонаті України, це лише за 19-й. Софтбол – це різновид бейсболу. Основні відмінності – майданчик у софтболі майже вдвічі менший, відповідно, менша дистанція між базами суперників. Розмір м'яча, навпаки, більший у софтболі. Зараз цей вид спорту на Миколаївщині представлений лише секцією у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлант». Нещодавно виник задум створити конкурентоспроможну дівочу команду, яка б виступала на чемпіонаті України Ю-13. У цьому році ми плануємо створити дівчачу команду, яка буде змагатися на всеукраїнських змаганнях. Ця команда буде створена з дівчинок нашої школи та шкіл близлежащих районів. Тобто це буде така маленька збірна південного регіону України. Окрім дівчат з Миколаєва, команду планують комплектувати спортсменками з Одещини. У спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади відбулося знайомство та перше спільне тренування. З Одещини приїхали 4 софтболістки. Президент бейсбольного клубу «Одеські моряки» Валерій Врадій каже, софтболу не вистачає популярності, тому створення об'єднаної команди – найкращий варіант для популяризації цього спорту в Україні, зокрема на півдні. Зараз, на даний момент, зараз на теперішній час я вважаю, що нам треба об'єднуватись. Мало дітей. Ми тільки їх набираємо, але знову ж таки трошки мало дітей. І об'єднана команда – це, звичайно, дуже добре. Це ігровий досвід, це командний дух, відповідальність. Ми тільки за. Домашні ігри майбутня команда може проводити у Миколаєві. Також на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант». Майданчик оглянув віце-президент бейсболу і софтболу України Василь Кисіль. Перше бачення – це... очі стали трошки більше, все добре. Ну, гарантувати не буду, але дуже буду сприяти, щоб змагань декілька або одно у цьому році тут відбулися. Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулін не на камеру розповів. Поле для софтболу необхідно добудувати, зробити штучне покриття та нанести розмітку. У подальших планах – побудувати на території школи комплекс, де можна було б розміщувати команди суперниці. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.